Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Це секунда. Ми услышали, що просто шорох. Нас вони просто, бачите, вот слегка-слегка зацепили. Все, вийшли і страх. Тому що дівчинка одразу мертва, лежала, вивалилася з автобуса. Цистерна з водою розтрощила маршрутку. Двоє людей загинули, 14 постраждали в аварії на вулиці Роганській у Харкові. Взрыв слышал, так как вроде бы земля сдрогнулась. Ну, вот так. Потом слышал, скорые поехали на Червонодонецкую компрессорную. Вибух на Шабелинці. Злетіла на повітря газокомпресорна станція, яку нещодавно відкрив прем'єр Микола Азаров. Вот мой велосипедик, пускай едет к своим, лечит своих, которые более нуждаются в этом. А у нас, я еще раз повторюсь, врачей хватает. Сюрприз для особистого лікаря Тимошенко. Німцю Луцу Хармсу у харківському аеропорту вручили велосипеда. Отже, подробиці. Чергова аварія із маршруткою у Харкові. Двоє загиблих, 14 постраждалих. На вулиці Роганській зіткнулися мікроавтобус з людьми та вантажівка водовіз. Зачепило також і Ниву, водій якої також опинився у лікарні. Це секунда. Ми услышали, що просто шорох. Нас вони просто, бачите, вот слегка-слегка зацепили. Все, вийшли і страх. Тому що дівчинка одразу мертва, лежала, вивалилася з автобуса. Все, більше. Ну, потім почали відкривати двері, вискочив чоловік, срочно викликайте скору. Муж одразу викликав скору. Перша бригада медиків прибула буквально за кілька хвилин, згадує жінка водія Ниви. Під'їхали ДАІ та МНС. На асфальті було пролито дуже багато бензина, ну, соответственно, такая авария. Вот пробиты баки, бензин на дороге, соответственно, угроза взрыва пожара. Вот, наше подразделение смывали водой бензин. Вот, и, соответственно, параллельно спасательный автомобиль занимался вырезкой водителя из автобуса, так как самостоятельно он выйти из него не мог. У водія маршрутного автобуса перелами обох ніг, відкритий перелам руки, травми обличчя. Всього з місця ДТП у лікарню доправили 14 людей. У більшості травми голови, переламу, порізи, обличчя, забиття. Двоє загинули одразу ж – молода жінка з маршрутки та пасажирка ЗІЛу. У водія цистерни – черепно-мозкова травма, струс головного мозку та стрес. На підприємстві, де чоловік працює, вже зібрали інформацію щодо свого співробітника. Опит роботи водителя 10 років. Работает у нас 8 лет только на этом маршруте, на других маршрутах не работал. Машина трехлетняя, абсолютно новая. Техосмотр прошел 12.06. В общем, ничего не должно было по опыту. Водитель отдохнул вчера целый день. Сегодня выехал с предприятия 6.25, отдохнувший, здоровый, трезвый. Я как руководитель данного предприятия на протяжении всей моей жизни, можно сказать, конечно, заинтересован и скажу, что мой водитель прав. Понимаете, я так скажу. Ну, хай скажуть спеціалісти своє слово. За дорученням прокуратури міста вже розпочато перевірку двох автотранспортних підприємств щодо дотримання ліцензійних умов перевезення пасажирів та технічного стану автомобілей. Слідчим управлінням обласної міліції порушено кримінальну справу за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель кількох осіб». За попередніми даними, саме ДТП сталося саме з вини водія автомобіля ЗІЛ, який, виконуючи лівий поворот, не надав перевагу руху від зустрічного автобусу. До кінця оформлення аварії на місці чергує МНС. Щоб дістати з-під уламків тіло загиблої жінки та остаточно змити з асфальту залишки палива. Галина Шподерова, Андрій Домовий, агентство телевидения новості. Аварійне перехрестя у Роганському жилмасиві. Тільки на початку 2011-го тут сталося декілька серйозних аварій за участю маршрутних таксі. Місцеві мешканці кажуть, що перехрестя досить небезпечне. У ДАІ ж радять шукати винуватців аварії серед любителів швидкої їзди. Перехрестя вулиць Роганської та Грицевцяни досить жваве, однак безпечним його не назвеш. Лише на початку 2011 року тут сталися три доволі серйозні аварії, у двох з яких учасниками пригоди стали маршрутні таксі. Зіткнення вантажівки та мікроавтобусу «Мерседес» 12 лютого було такої сили, що 19 пасажирів отримали травми, а у маршрутки передня частина була розбита вщент. Того ж місяця тільки 26 числа тут не розминулися «Газель» та «Лада». Тоді постраждали
пострадали водій маршрутного автобусу та двоє людей з десятки. А ось вже 7 квітня у лікарню з цього перехрестя забрали жінку та її 7-місячну дитину. Від зіткнення з ДЕО сімка, пасажирами якої вони були, перекинулася і проїхала так 50 метрів. А ось з дрібних аварій годі лічити, розповідає Олег, який їздить цим перехрестям 2 рази на день. Не рідше, ніж раз на місяць тут зустрічаються любителі швидкої їзди. Там большой длинный прямой участок дороги, вполне приличного качества, и народ разгоняется очень-очень резво. Что со стороны Пролетарской, что со стороны пивзавода, люди едут резво. И вот этот вот примыкающий участок дороги, улица Грицевца, он с одной стороны скрыт мостом, как бы вот стойками моста, с другой стороны он скрыт, этот участок дороги, там вот или каналізаційний колектора. Це перехрестя в ДАІ проблемним не вважають і радять водіям серйозніше ставитися до правил дорожнього руху. Мовляв, саме їх порушники найчастіше стають винуватцями дорожньо-транспортних пригод. Оксана Нечепуренко, Володимир Борох, агентство телевидения новості. Вибух на Шабалінці. 7 людей постраждало внаслідок вибуху на Червонодонецькій газокомпресорній станції. На місці працюють правоохоронці, працівники МНС та Держгірпромнагляду. В прокуратурі вже порушили кримінальну справу. Вибух на газокомпресорній станції у Шабалінці стався близько 9 ранку. 7 працівників, інженер та його бригада щойно прийшли на зміну. Вони обслуговують агрегат, який збільшує тиск газу перед тим, як його подають до магістралі. Вибух стався біля агрегату, який знаходився поруч. У цеху повилітало скло з вікон, а люди отримали серйозні опіки. Керівництво Шабалінки газовидобування припускає, вибух міг статися через випадковий витік газу. Цех доволі такий вже старий, 71-го року. В эксплуатации. Но, тем не менее, ситуация произошла нестандартная. Разбираемся сейчас, что могло произойти. Совершенно было все регламентное, совершенно все не выходящее за рамки требований. Ну, а произошло то, что произошло. Селище Червоний Донець за кілька кілометрів від станції. Там здебільшого і живуть всі місцеві газовики. Вибух був такої сили, що його почули мало не всі мешканці населеного пункту. Взрив слышав. Так как вроде бы земля вздрогнулась. Ну, вот так. Потом слышал, скорая поехали на Червонодонецкую компрессорную. Я думал, что погода такая пасмурная, вроде бы как гром загремел, понимаете. Ну, думаю, это слишком для грома громко. Где-то около 9 вибух такий був. А я думала, самолета може, а може ще що-небудь. Как самолет летит. И все. Ну, звуковий бар'єр там. Всі постраждалі – молоді чоловіки від 22 до 35 років. Їх одразу ж госпіталізували. Медики кажуть, зараз їхній стан стабільний, важкий та середньої важкості. Є медичні учреждення, які знаходилися абсолютно близько після цієї аварії. Тому частина людей, які більш тяжко попали в ту лікарню, яка знаходилася рядом, частина людей доставлені були в ту лікарню. В ту лікарню був і реаніматолог, и хирург, и полный объем оказания медицинской помощи. И в ту больницу приезжали консультанты, и в эту больницу приезжали консультанты. Зараз в районі лікарні залишився тільки один постраждалий. Він переніс операцію і перебуває в реанімації. Решта його колег отримали більш серйозні опіки. Їх довелося перевозити до опікового центру у Харків. Тим часом на самій станції працює комісія спеціалістів та правоохоронці. Ця справа перебуває в провадженні слідчого відділу прокуратури області. На місці події також на ряду зі слідчою оперативною групою працюють фахівці з різних підрозділів, з підрозділів МНС України Держтехногенбезпеки і фахівці Держгірпромнагляду, які дадуть остаточні висновки по результатам розслідування і дадуть оцінку тому, що сталося, і які причини того, що сталося. В прокуратурі області вже порушили кримінальну справу за фактом вибуху. Стаття – порушення правил безпеки на вибухонебезпечному підприємстві. Правоохоронці хочуть з'ясувати, наскільки правильно проводилися роботи та чи припустилися помилок працівники при виконанні цих робіт. Сама ж станція працює у штатному режимі, кажуть керівники. Жодних збоїв подачі газу через аварію не сталося. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, агентство телевидения новості. Особистому лікарю Юлії Тимошенко німцю Луцу Хармсу влаштували гарячі проводи. В аеропорту його чекали молоді люди, які назвались його шанувальниками, та приготували в подарунок велосипеда. З чим пов'язана така несподівана акція та як на неї відреагував сам Хармс та його українські колеги? Репортаж Наталі Білокудрі. Розподіляться на два входи.
кого я привел сюда. Група молодих людей, зручно розташувавшись біля входу в термінал аеропорту, чекає на одного єдиного пасажира. В руках у них віники, кульки та дитячий велосипед з дивним написом «Молодята Власенко плюс Хармс». З'ясували, що вони шанувальники доктора Хармса, бажають йому м'якої посадки у себе на батьківщині і закликають повернутися до виконання своїх обов'язків в Німеччині, а не розриватися між Харковом та Берліном. На їхню думку, через таку ситуацію складається враження, що українські спеціалісти ні на що не здатні. На білет у нас грошей не вистачило, тому що білет дорого. От ми йому велосипеді, пускай їде своїм, лечить своїх, які більше нуждаються в цьому. А у нас... Я еще раз повторюсь, врачей хватает. Юлия Тимошенко могла бы себе найти врача. И вообще непонятный диагноз. Этот врач уже сколько ее лечит, диагноз до сих пор не говорится. Доктор Хармс театралізований перформанс не оцінив. Велик відмовився взяти з собою в небо та порекомендував віддати триколисний прилад пану Власенко. Відкидає політику, заявив, що його пацієнтці стало ліпше. Їй зробили нове обстеження. І його результати лікар хоче обговорити з німецькими колегами. Тому і від'їжджає. Я не відчуваю ніякого бойкоту з боку українських спеціалістів. Цю акцію вважаю символічною. Це своєрідний політичний сигнал. Але я думаю, що це надто безглуздо, аби він мене якось зачепив. Напередодні німецького фахівця вже пробували, так би мовити, спровадити з Харкова. Молодики спортивної статури кидалися до автівки, в якій доктор виїжджав з території лікарні «Укрзалізниці» з криками «Хармсбек» та плакатами, подібними до того, які сьогодні з'явилися в аеропорту. Під готелем, де жив Хармс, також його зустрічав десант плакатярів. Українські лікарі, члени Харківського медичного товариства, які зустрічалися з Хармсом 10 липня і намагалися запропонувати свою допомогу в лікуванні пацієнтки, нічого не знали про акцію «Хармсбек». Тот же доктор Хармс, ведь он, по-видимому, тоже как это, ну, попал в такую ситуацию, в заручник обставин, по сути дела. Так как и мы в какой-то степени, так и он в какой-то степени. Вот. Поэтому я не считаю, что какие-то оскорбления в его адрес это правильно и так далее. По-видимому, это какая-то реакция, может быть, реакция определенных слоев общества на вот ситуацию. За словами захисника Тимошенко Сергія Власенка, наступний лікар з клініки Шаріте прибуде у Харків протягом тижня. Наталія Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевидения новості. Це новини АТН. І далі у регіональному випуску. Стихія по-одеськи. Місто затопило на метр і побило градом. Водії плавали на автомобілях, а диваки – на матрацах. На людях, які там займаються торговлею і всім прочим, це для них буде удар. Російсько-українське партнерство по залізничному. Чи будуть скасовані з 1 серпня всі електропотяги з Харкова до Білгорода? Придут его сущность. Когда у меня в голове бардак творил все время. Да. Люди, как бы, Советский Союз не хотел бы воспринимать лично, за его боялись. Считаю вот это мое мнение. Висоцький із зім'ятим аркушем у Харкові вибрали найкращий макет пам'ятника легендарному виконавцю. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Найсильніша буря з дощем і градом накрила Одещину. У місті Арциз підтоплено близько сотні приватних будинків. Там було припинено енергопостачання та подачу питної води, повідомляє прес-служба МНС. Злива з градом, що тривала близько півтори години, затопила й вулиці Одеси, передає Інтерфакс Україна. У деяких місцях рівень води досягав метра, а крижанки граду досягали розміру волоського горіха. Десятки дерев повиривало з корінням. В районі Приморського суду на вулиці Балківській потонув авто. Автомобілі практично пливли по заповнених водою вулицях. Але Одеса не була б Одесою, якби навіть стихію тут не зустрічали з гумором. Так троє одеситів спробували пересуватися по місту за допомогою надувного матрацу. Вони хвилин 30 плавали по вулиці Армійській, вдягнені в плавки та купальні шапочки. І навіть намагалися причепитися до проїжджаючих повз автомобілів.
Подальші прогнози синоптиків обіцяють у найближчу добу різке погіршення погоди на більшій частині території України. 12 липня грози у західних, а вдень і в північних та центральних областях місцями сильні зливи та шквали 15-20 метрів за секунду. В окремих пунктах – град. Також у МНС оголосили штормове попередження у столиці. Синоптики передрікають Києву потужні зливи з грозами та шквалистим вітром. І припускають, що дощі будуть такими ж сильними, як і місяць тому, коли через потоки води в столиці ускладнився рух транспорту і залило підземні переходи. У Харкові дощі з грозами передбачають завтра в день, і завдяки цьому харків'яни зможуть трохи перепочити від спеки. Денна температура знизиться до 26-27 градусів. У Криму ж завтра опадів не очікують, стовпчики термометрів показуватимуть 30-32 градуси. З 1 серпня жодної електрички між Білгородом та Харковом. Щонайменше про таку ініціативу вже заявили самі залізничники. Влада терміново обіцяє, пересаджуватись лише на автобуси пасажирам не доведеться. Повідомлення про те, що з 1 серпня не ходитимуть електрички між Харковом та Білгородом, і дивує, і обурює пасажирів. Адже цей вид транспорту, говорять вони, значно дешевший та зручніший, не лише для тих, хто має рідних у прикордонних зонах. Електропотягами постійно користуються і ті, хто за допомогою перевезень заробляє гроші, і росіяни, хто через Харків дістається Криму, чи вилітає за кордон на відпочинок. В автобусі діло в тому, що неудобно їхати. От, там в електричці можна встати, постояти, от, а в автобусі цього не зробиш. Там їздиш як селедка. Вот. В електричці можна пройтись, в конце концов, вийти на пероні, покурити, коли там границя перевіряється. Ну, це буде дуже плохо. Дуже плохо, тому що багато перевозчиків, багато роботи. Ну, і електричка намного вигідніше, намного швидше. Що стосується перевозки товару і взагалі по продажі, взагалі по реалізації. І фінансово дешевле? І фінансово дешевле, намного. Если честно говоря, я белгородской электричкой езжу раз в год, так что мне это, на меня это никак не отразится. На людях, которые там занимаются торговлей и всем прочим, это для них будет удар. Йдеться про повне скасування міжміського залізничного сполучення між обома сторонами. Це 12 пар електропотягів з Білгороду до Харкова, Вовчанського, Казачі-Лопані та у зворотньому напрямку, а також з Харкова до Наумовки та Готні та електричка Тополі-Валуйки. Ініціатором зупинення руху була російська сторона, повідомляють на Південній залізниці. Справа в тому, що в зв'язку з розподілом російської залізниці між корпоративними власниками, співфінансування приміських маршрутів, які вважаються збитковими, лягло на регіональну владу. Компанія «Чернозем'ї», яка займається перевезенням пасажирів у білгородсько-харківському напрямку, спочатку не отримала згоду на допомогу від білгородського уряду. Тому й звернулася до українських залізничників з проханням не продовжувати контракт, за яким здійснюється сполучення. Але наразі, говорять вже в Харківській облдержадміністрації, домовленості є, папери підписані, і білгородська сторона запевнила Харківську, що електрички залишаться. Вони відповідають обращення сделали в Думу Белгородской области, и где-то сумма порядка 15 миллионов рублей, которая будет Белгородская область возмещать разницу в тарифах. Кстати, нужно сказать, что российский билет в 4 раза дороже между Белгородом и станцией Наумовка, которая последняя до границы, дороже, чем в 4 раза, чем наша перевозка между Харьковом и Казачьей Лопанью. Поэтому особенно переживать нет смысла. Українська сторона зі свого боку, розповів Маченков, не має жодних намірів скорочувати чи змінювати сполучення електропотягів між прикордонними регіонами. Щонайменше, поки не перестане бути державним підприємством. Хоча такі наміри обговорюються українською владою. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевізійні новини. Страйк Вікіпедії подіяв, але тільки частково. Держдума Росії перед другим читанням пом'якшила зміни до закону про інформацію, який напередодні викликав обурення російськомовного інтернету. Тепер в документі визначено три причини, за якими держава зможе закрити сайт. Якщо раніше мова йшла про те, що чиновники могли закрити фактично будь-який сайт, який вони вважають небезпечним для дітей, тепер в законопроєкті залишили право держави в досудовому порядку закривати сторінку тільки якщо вона містить інформацію педофільського, наркоманського або суїцидального змісту. Сьогодні російськомовна Вікіпедія хоч і працює, але все одно закликає підписуватися проти такої законодавчої ініціативи, бо все одно залишаються можливості фільтрації інтернет-сайтів за системою «Чорний список» і блокування заборонених інтернет-ресурсів. Раніше незгоду з законопроектом висловили «Живий журнал», соціальна мережа ВКонтакті і пошукова система Яндекс. Противники закону побоюються, що він може стати інструментом боротьби з неугодними. Рада з прав людини при президенті
Росії прямо назвала ініціативу узаконенням цензури. Телерадіомовників обурив той факт, що блокування сайтів буде відбуватись на основі експертної оцінки, без розгляду аргументів обвинуваченого. Висоцький із Зім'ятим Аркушем з'явиться біля Палацу спорту у Харкові. Вже вибрали найкращий макет пам'ятника легендарному виконавцю автори 15 проєктів з усієї країни. З гітарою на коні, сидячи та стоячи. Одразу 15 пам'ятників Висоцькому виставили на площі архітекторів. Доки харків'яни під музику легендарного виконавця роздивляються макети, журі обирає найкращий. Перше місце під візом 71-35-18. Перший проєкт. Ескіз переможець Висоцький на тлі Зім'ятого аркушу з уривками власних творів. Роботи архітектора Віктора Лівшиця та скульптора Олександра Демченка. З 8 варіантів автори в останній момент зупинили саме на цьому. Трудно такого колоса по духу, по інтелекту упаковати в якусь рамку. Це буде рождати, я сподіваюся, що ця скульптура породить у многих людей моего уже поколения на подвиг. Встановлять пам'ятник біля Палацу спорту. Там Висоцький виступав у 1978 році. На концерті 34 роки тому архітектор-переможець був разом зі своєю дружиною. Був огромний зал во дворці спорту. Ну, как казалось, такое огромное количество людей, будет шум, все, заходит невысокого роста человек с гитарой. И воцарилась такая гробовая тишина, а потом все взорвались аплодисментами. Это был потрясающий концерт. Монумент зроблять з бронзи. На величезному аркуші, можливо, відтворять почерк самого поета. Головний архітектор міста каже, проект ще доопрацюють, проте ідею пам'ятника називає найнезвичайнішою. Это штамп такой Высоцкий, это гитара. Высоцкий стоит, сидит, стул, пиджак на стуле. Знаете, все очень похожие памятники. И хотелось бы все-таки в нашем городе, мы себя считаем все-таки чуть-чуть авангардным таким городом Украины, что-то поинтереснее. То есть Высоцкий был настолько неординарная личность, что штампы, ну как, не прилипают. Это не Высоцкий. А ось думки харків'ян з приводу проекту переможця розділилися. Мені на самом деле понравились абсолютно всі роботи. Вот это вот более така, як мені кажется, Высоцкий здесь, вот так как он на фотографии, как мы его привыкли видеть. И вот эта вот работа очень похожа. Но почему он у нас поднята вверх рукой, ну, как бы вопрос. Вот, поэтому все-таки, конечно, вот этот вот вариант, ну, мне больше всего нравится. Вообще работы, мне кажется, совершенно не отражают то, каким был Высоцкий, они, мне кажется, слишком вульгарны, на мой взгляд. Ну, они слишком загламурены. Но это, ну, по мазкам сзади и по этим коням, пожалуй, да. Есть что-то общее. Еще мне понравились те работы, которые сделаны фотографией. Там, где Высоцкого не исказили авторским восприятием, потому что, мне кажется, до уровня Высоцкого никто из этих авторов, к сожалению, не доходит. Там он так держит голову еще вот так. Вот это мне больше всего нравится, как передать его сущность, которая у него в голове бардак творился все время. Да. Люди, как бы, Советский Союз не хотел бы воспринимать лично, за него боялись. Читаю вот это моє мнение. Встановити пам'ятник обіцяють на кошти меценатів вже наступного року до 75-річчя Володимира Висоцького. Анна Черемнова, Євген Руденко, агентство телевізіння «Новості». Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.